Українську казку про 12 років Міносвіти почало розповідати ще з 2001-го. Потім прийшов новий міністр Дмитро Табачник, вбачив у реформі реверанс у бік Європи і відмінив її. Сьогодні міністерство знову готує підґрунтя для обов'язкової 12-річної середньої освіти. Головний аргумент – нинішня освітянська система надто перевантажена, надто теоретична і надто вже тхне нафталіном. До того ж, дотепер лише три країни Європи – Росія, Білорусь та Україна – вчать дітей по 11 років. Інші – більше. Наші атестати в більшості країн Старої Європи не годяться. Середня освіта в Європі вважається 12 класів мінімум. Це є стандарт. Тому ми можемо тут дискусії певні розпочинати, а чи доцільна, недоцільна. Але якщо це загальний європейський стандарт, то, значить, за цим щось стоїть. Головними противниками 12-річки зазвичай є батьки школярів. Заспокоїмо мам і тат сьогоднішніх першачків. Набір до першого класу нової школи за проектом відбудеться лише у 2018 році. Нині ж іде тільки підготовчий етап. У нас є стереотипи, які ми повинні ламати самі в собі. Тобто це не говорить про те, що, як деякі мами говорять, что он сразу после школы пойдет в армию. Ну, кто сказал? Ну, почему армия? Ну, вот, может, тогда и армия отстрочится на какой-то год. Ну, то есть... Все буде змінятися. На реальні зміни у структурі середньої освіти і навчальних програмах сподіваються і вчителі, і учні. У проєкті нової школи йдеться про розвантаження шкільної програми за рахунок вилучення окремих тем, а у старшій школі і предметів на користь профільного навчання. У найменших школярів найменші зміни є вже сьогодні. Діти, починаючи з 1 вересня, почали писати в зошитах простим олівцем. Я вважаю це плюсом, тому що діти не бояться зробити помилку, адже вони можуть її виправити за допомогою гумки. А скажіть мені, будь ласка, підніміть руку, хто із вас може користуватися комп'ютером або планшетом? Це нове покоління будь-які зміни сприйме легко і граючись, аби лише вчителі провели у собі свої внутрішні реформи.